17 місяців тотального пекла – це те, про що не має забувати кожен українець – Голодомор. Але навару не буде, бо одні сухі кістки. 32-й рік був в Україні дуже врожайним. Втім, щоб українці не мріяли про власну незалежність, більшовицький тоталітарний режим на чолі зі Сталіном вдався до репресій. Спротив придушували голодним мором. Радянська влада намагалася створити на території України такі умови, за яких люди фізично не могли вижити. Ті директиви і ті закони, які приймалися в цей період владою. Перш за все, це величезні хлібозаготівельні плани, які неможливо було виконати більшістю колгоспів. Друге, це ті, хто не виконував ті населені пункти або колгоспи, які не виконували хлібозаготівельні плани, отримували штрафні санкції у вигляді чорних дощок, коли в село нічого не ввозилось і нічого не вивозилось. І так, те майно, яке можна було забрати в селян і харчі, забиралося, і в принципі таке село було приречене на голодну смерть. Ну і звісно, це закон про охорону державного майна, або більш відомий як закон про 5 колосків, яким передбачалося розстріл або позбавлення волі. Свідки Голодомору розповідали, що доведені до відчаю селяни їли своїх померлих дітей. Батьки намагалися не випускати малюків на вулиці, щоб їх не викрадали. Навесні 33-го, кажуть історики, 17 людей помирали щохвилини. Загалом у 32-33 роках прибічники Сталіна і обслуговувачі режиму вбили голодом, за різними оцінками, від 7 до понад 10 мільйонів українців. Близько половини з них – це діти. Ідеологія цього режиму комуністична, яка, власне, передбачала побудову нового типу людини, зміни повністю тих встановлених порядків, які існували в суспільстві, викорінення там, не знаю, релігійного світогляду, зміни соціальних станів тощо. Тому тут такий певний ідеологічний момент. І, звісно, це та політика, яка в 20-х, на початку 30-х років проводилася комуністичним режимом на території України. Це, перш за все, насильницька колективізація, яка передбачала зміну загалом господарювання українських селян, створення таких об'єднань колгоспів і усуспільнення, якщо можна так сказати, усього їхнього майна. Те, що Голодомор 32-33 років був саме геноцидом українського народу, визнали вже більше 20 країн світу, ще 8 засудили як акт знищення людства. Олександр Васильченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини», з вірою у перемогу.